краєвид. Сонець. Самі сонети. Веранда. Двоє в сутінках Мартіні. Внизу затони витинок з картону. Часами з пірсу ще гудок останній. На тимчасовому природа бюлетені. На боці місто небом вже маслак, м'язи, що вдень по норах рознесли. На згадку у очеретах весло, що серце неуговтаний віслюк, і пам'ять, що й кульгаючи микулить, щоб якнайшвидше хоч дурцем із кола. І жодних на всіх рівнях ні споріднень, ні згадки, що і вир рясне й марудне. Лиш світ у іпостазі жупана, з якого ледь жерельце жебонить, з котрого повінь, і хлопчаки вугрів, на шкапі кожного з них янгол груп.